Двоє людей загинули у ДТП на Вінниччині. Страви нематеріальної культурної спадщини презентували у Вінниці. Також у Вінниці презентували книгу про становлення Вінницького обласного академічного театру. Ви дивитесь новини, ми розпочинаємо наш випуск. Двоє людей загинули у ДТП в Жмеринському районі. Це 42-річна водійка легковика та її 12-річний син. За попередньою інформацією Національної поліції у Вінницькій області, кермувальниця автомобіля Nissan не впоралась із кермуванням та з'їхала у кювет, де авто і зіткнулось з деревом. За цією дорожньо-транспортною подією правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Швидко надати медичну допомогу пораненому, показати фізичну витривалість та навчитись основам самооборони. Такі основні завдання були у фіналі обласних змагань «Шлях воїна». Майже сотні учасників з різних куточків Вінниччини боролись за першість у проєкті військово-патріотичного виховання. 14. 15, зміна. 22-річний Нікіта Качур має швидко виконати всі фізичні вправи, аби його команда залишилась в лідерах змагань. На проєкті «Шлях воїна» хлопець у складі збірної Вінницького району. Це фізичні вправи зараз виконуємо. До цього проходили, у нас було 4 гри в стрікбол. Ми перші 2 гри виграли в одної команди, потім проти іншої команди ми 1-1 зіграли. Після цього проходили тактичну медицину, там виконали вправи, зайняли теж непогане місце в цілому. Ми зараз будемо тут показувати свої результати. Ініціатором проєкту «Шлях воїна» став Олексій Шибалов, який служить у Національній гвардії та добре знає, що таке війна. Тому прагне, аби юнаки та юначки більше розуміли про військову підготовку та опановували основні правила безпеки. Ми його пропрацювали у 3 етапи у кожному районі. Перший етап він йде більш такий цивільний, перша ж медична допомога. Самооборона та мінна безпека. Швидко, чітко реагувати, так як дійсно небезпечна ситуація, катастрофічна ситуація може статися будь-де. На третьому етапі, який вже відбувався у Вінниці, тобто учасники з районів приїжджали в Вінницю, була військова тактика, тактична медицина і мінна безпека, власне, в практиці. І сьогодні по 15 людей з кожного району, деякі райони трошечки менше, але тим не менше, з кожного району області є учасники, які сформували команди і змагаються сьогодні за першість. 5 команд з кількох районів області на фіналі змагань виконували завдання на різних локаціях. Інструктували їх фахівці. Так, на тактичній медицині військові медики допомагали учасникам змагань та оцінювали їхню роботу. Це була імітація бойових дій, коли поранений на відкритій місцевості отримав поранення. До нього добігає медик, накладає йому турнікет, потім вся інша команда несуть його в укриття і в укритті вже оглядають, надають допомогу, готують його для подальшої евакуації в госпіталі. Пригадували і правила мінної безпеки, і вчились грати в страйкбол. Нам розповіли тактику, як заходити, як оборонятися, як поводитися, як зачищати територію, ну, окопи. І ми пробували, навчались. Майже 100 учасників змагались за першість. Перемогу здобула команда Вінницького району. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Борщ, голубці, гречаники зі свининою, різноманітні салати, м'ясо кілька разів на тиждень та фрукти. В Калинівській громаді змінили меню безкоштовних обідів для учнів початкової школи. Тепер раціон школярів гімназій більш калорійний. Кисломолочні продукти, такі як сирники та запіканки, з раціону забрали. Детальніше про харчування нам розповість Оксана Блащенко, головна спеціалістка відділу освіти, молоді та спорту Калинівської міської ради. Вітаю вас! Доброго дня! Які ж причини змін у меню для учнів початкової школи Калинівської громади? Справа в тому, що від 4 жовтня 2024 року була введена постанова Кабінету міністрів України, згідно якої були внесені зміни у норми харчування учнів загальноосвітніх закладів та виділено державну субвенцію для безкоштовного харчування учнів початкової школи. Відразу, як тільки надійшли кошти, сесією міської ради вони були затверджені, розподілені, і ми відразу 4 жовтня
грудня розпочали коштовне харчування учнів початкової школи. Звісно, потрібно було дуже гарно попрацювати і підготуватися, тому що змінені були види продуктів, які входили до шкільного меню, але це дало можливість урізноманітнити страви, які готуються для учнів. В нашій громаді 1757 учнів початкової школи, які очно відвідують навчальні заклади і отримують, забезпечуються безкоштовним харчуванням. До цього їх було значно менше, тому що частину учнів, які не пільгової категорії, харчування забезпечували за рахунок коштів батьків. Звісно, державна субвенція значно покращила ситуацію, і батьки стали задоволені тим, що учні мають можливість отримувати повноцінне гаряче харчування. До меню включені за новими нормами уже свинина, яловичина, багато фруктів та овочів, соки. Відповідно, це дає можливість урізноманітнити меню. Кожного тижня меню змінюється, воно інше, воно цікаве. Ми міняємо меню також за сезонами, тобто сезон змінився, осінь, далі буде зимовий сезон, знову меню буде змінене. Діткам дуже цікаво, тому що вони мають можливість пробувати нові і цікаві страви, яких раніше вони не коштували. Ну і звісно, це велике, немаленьке навантаження на кухарів, яким теж потрібно показати свої знання і вміння і приготувати дуже багато цікавих і смачних страв. Молочні продукти, які от були включені раніше у постанові 305, дещо змінилися. Тобто раніше ми мали кисломолочний сир, ми мали молоко, йогурти. Зараз це дещо замінили і маємо лише твердий сир, м'який сир та сметану. Але це нічим не погіршило наше меню, наявність достатньої кількості свинини, яловичини дає можливість урізноманітнити, і страви стають набагато цікавішими і смачнішими, тому діти з великим задоволенням споживають те, що готують наші кухарі. Ну а як батьки та учні відреагували на зміни в меню? Звісно, їм це було дуже приємно, тому що не кожна сім'я має можливість забезпечити повноцінне харчування, оплатити його, тому що в нашій громаді виділяється 43 гривні на обіди, гарячі обіди учнів пільгової категорії. Відповідно, так само 43 гривні ми маємо можливість використовувати з державної субвенції для безкоштовного харчування учнів початкової школи. Це дає можливість значно батькам полегшити навантаження, і діти, звісно, задоволені, тому що вони всі разом, дружно, однаково харчуються у їдальні, отримують повноцінні обіди, і це, звичайно, приємно, враховуючи те, що заклади в нас багато попрацювали і влітку, заготовивши багато овочів власно вирощених, ягід, які заморозили, сухофруктів. Тому харчування у нас досить таке різноманітне. І, звісно, що для дітей це дуже гарний ось такий факт, який вони мають в школі. Тому що харчування – це поряд із навчанням дуже великий-великий такий фактор, який дає можливість діткам повноцінно працювати протягом дня в школі, навчатися і харчуватися відповідно. Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам нагадую, з нами була Оксана Блащенко, головна спеціалістка відділу освіти, молоді та спорту Калинівської міської ради. Каша зозуля, голубці на буряковому листі, тушкований буряк бігос та бадзьоня – це страви, які вже є нематеріальною культурною спадщиною Вінниччини. І за цими давніми рецептами готують їх виключно в нашій області. Посмакувати 13 різними традиційними стравами могли вінничани на виставці фестивалі, яку провели до Дня працівника культури. Наші тиманівці рідні є традиції. Цю засипану кашу капустою господині з Тиманівки готують практично добу. Рецепт страви був відомий ще 400 років тому, і для неї потрібно щонайменше 16 інгредієнтів. Тиманівська каша – аналог козацького куліша, яку удосконалили господині.
Все время варили куліш із пшона. А тут і пшоно, і кисла капуста заквашена, і багато-багато складових, і яйце, і масло, і шкварки, і сало, і цибуля, і масло. Тимонівська каша – один із об'єктів нематеріальної культурної спадщини Вінниччини. Тимонівську кашу я знаю вже не один рік. Вона дуже смачна, запашна, і тимонівські жіночки її дуже-дуже смачно готують. Про звичаї, традиції і рецепти приготування унікальних страв нашого регіону розказували на виставці фестивалі, яку провели до Дня працівників культури. Культура – це і те, що хоче знищити ворог. І культура – це саме те, що має зберегти Україна, український народ, щоб зберегти себе як націю, як самобутність. І це культура, це те, чим ми відрізняємось від усіх інших. Через нашу культуру за кордоном про українців дізнаються правду. Про душу, про цінності, про нашу волю і нашу високу таку людяність. Загалом 13 давніх страв з фестивалю внесені до списку нематеріальної спадщини Вінниччини і готують їх лише в нашій області. Євгеній Овсяніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Життя української жінки у селі впродовж століть показали українські художники через фотопроєкт «Літнє мемо 90+». Це 20 портретів панянок поважного віку, створених фотомитцем Костянтином Родигіним під час експедиції Браславщиною. Експозиція – це не просто фотографії, а життєві історії жінок, які уособлюють українське село, його стійкість та багату спадщину. Усі вони – звичайні селянки, кожні із яких понад 90 років, які вже бачили не одну війну. Виставка «Літнє мемо 90+» відбудеться в селі Забужжя Браславської громади вже 9 листопада. Нам прокоментує авторка проєкту Людмила Гарарук. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, більше про фотопроєкт «Літнє мемо 90+». Чому він важливий та чим відрізняється від інших проєктів? У 2017 році ми почали проєкт, дуже цікавий проєкт, фотопроєкт «Літнє мемо 90+». Це фотографії літніх жінок, жінок, яким більше 90 років, які живуть на селі. Це є не тільки їхні фотографії, але це ще і їхні розповіді про життя-буття. Проєкт дуже цікавий і потрібний, тому що з таких розповідей складається наша загальна пам'ять, наша загальна спадщина. Хто стали героїнями цих портретів? Як відбувався їхній пошук? Героїні проєкту – це 90-літні жінки і жінки, яким більше 90 років, які живуть в селах Братславської територіальної громади. Це села Забужжя, Вишківці, Паланка, Новоселівка, Зяньківці, Анчіполівка, Монастирське. Пошук героїнь відбувався за допомогою селищної ради. Я зверталася до селищного голови, до старости, і вони допомагали мені з адресами, з телефонами, допомагали спілкуватися з родичами і організовувати ці зустрічі. Ми приїжджали з фотографом до бабусь, я розмовляла з ними, а фотограф в цей час робив знімки. Ми знаємо, що кожна фотографія супроводжується особистою історією. Як збиралися ці розповіді, чи легко було налагодити контакт, щоб дізнатися особисті моменти? Так, кожен фотопортрет супроводжується особистою історією. Це розповіді бабусь про життя-буття або розповіді родичів про життя-буття нашої героїні. І розмова було вести легко, тому що не так часто цих жінок розпитують про їхнє життя. І це важливо дізнатися все, що відбувалося в їхньому житті, принаймні про те, що вони пам'ятають. Іноді це розповіді, яких дивують навіть родичів, тому що навіть родичі цього не знали. Тому говорити було достатньо легко, і бабусі робили це з великим задоволенням. Скільки часу триватиме виставка? І, будь ласка, нагадайте, де саме її можна відвідати? Виставку «Літнє мемо 90+» можна буде побачити з 9 листопада
вона відкривається в культурно-рекреаційному просторі «Рутенія сила роду», що знаходиться в Забужі. 9 листопада о 12 годині ми відкриваємо виставку, і вона триватиме протягом місяця. Ви зможете побачити фотопортрети, зроблені протягом 22-23 років в селах Братславщини фотохудожником Костянтином Родигіним. Запрошуємо вас. Дякую. Нам коментувала Людмила Гарарук, авторка проєкту «Літнє мемо 90+». Магія театральної сцени. Книгу під такою назвою презентувала у стінах Вінницького академічного театру заслужена журналістка України, краєзнавиця Ганна Секрет. У виданні письменниця зібрала спогади відомих режисерів, акторів, які працювали над встановленням українського театрального мистецтва півстоліття тому. Під час презентації книги збирали донати на підтримку Збройних сил України. «Магія театральної сцени» – це нова книга журналістки Ганни Секрет. У цьому виданні дослідниця вінницької культури розповіла про театральне життя Вінниці та історію академічного театру. Зокрема, і про те, яким було життя театру під час війни та після. Зібрала спогади відомих режисерів, акторів, які працювали над становленням українського театрального мистецтва півстоліття тому. «Майже писала все життя. На телебаченні писала, і писала ось вдома. Війна почалася, і я почала писати. Бо думаю, життя коротке. В 90-х роках була культура, мені здається, народна, а зараз стала, не знаю яка. Тоді ще читали люди, а зараз хто читає? Любіть театр, любіть життя, любіть музику, любіть людей. І хочу сказати, миру всім і перемоги. 30 років тому Ганна Секрет разом із колегами започаткувала на Вінницькому телебаченні цикл авторських програм «Будьмо знайомі. Театр одного актора». Чимало з них були присвячені саме театральному мистецтву. А уже на початку 2000-х років заснувала перший та єдиний в Україні театр на Городі, де збиралася культурна еліта з усієї України. Ми засновували тут, обдумали все, купляли і садибу, двох обдумали, хотіли музей зробити, а потім ми собі поговорили, що для музею ні, потім готель хотіли, щоб ночували люди, але обдумали, що все будемо валити і зробимо співоче поле велике, бо в нас подвір'я то вузеньке, та й зробили ми... розширили і зробили простір для людей. Впродовж всього життя в кожній телевізійній програмі та книзі Ганни Секрет відчувається її любов до батьківщини та українських традицій. Завдяки цій відданості заслужена журналістка України має чимало шанувальників, а на творчий вечір презентацію нової книги зібралася повна зала академічного театру. Можна сказати, неоцінене на регіональному рівні, це точно, оскільки і її Дні українського борщу, і її вечорниці, які вона влаштовувала на Батьківщині, на Оратівщині, і ті проекти, які вона реалізувала у нас на телебаченні, і в тому числі і в театрі, і в нашому обласному центрі народної творчості, вона жила цим, вона, знаєте, вона як великий елемент нашої культури, можна сказати, у вигляді такої хорошої, такої української, справжньої української жінки. Ми дуже щасливі, що із такою людиною, як Ганна Секрет, ми взагалі живемо у цьому живому просторі, тому що це як жива криниця, це глибина, це насправді народна людина. Під час презентації книги збирали і донати. Усі виручені кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Ну а це, власне, були всі новини, які підготували журналісти телеканалу Вінниччина. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе, не забувайте донатити і наближати нашу спільну перемогу. До зустрічі!